Виновным, как я уже говорил, себя признал, он прочитал обвинительный акт, согласился с теми или, ну, с тем, что там изложено. Но опять же, человек, который не понимает юридических тонкостей или каких-то определенных правил квалификации каких-то статей, он может сказать, что да, это все так и было. Но, как я уже говорил, у меня есть определенные возражения к тому, что там изложено. Ви спитали про стратегію захисту. Я вам сказав, що я вважаю, що його дії кваліфіковані помилково. Ні. Я тільки спілкувався з матір'ю підзахисного. Вона, знову ж таки, стосовно ваших наступних питань з цього приводу, вона цікавилась його станом, вона цікавилась взагалі-то ситуацією, яка склалась в цьому кримінальному провадженні. Я надав їй всі необхідні роз'яснення і все. В судовому засіданні було оголошено обвинувальний акт, за результатами чого обвинувачений Шишимарін повністю визнав вину в інкримінованому йому злочині відповідно до всіх обставин, які були встановлені у ході досудового розслідування та оголошені прокурором під час судового розгляду, який відбувся сьогодні. Йому була надана вказівка, відночас ця особа не є його командиром ні безпосередньо, ні взагалі тією особою, вказівки якої він, Шишимарін, повинен був виконувати. Про це відомо було і самому Шишимаріну, про це відомо було тій особі. Більше того, до того, як вони потрапили у автомобіль, на якому вони втікали в бік російського кордону, Шишимарін з цією особою знайомі не були. Тобто вказувати, що це був якийсь наказ, є неправильно.